Осмолот, готуймо перемогу. Ну а тим часом президент Зеленський провів чергову ставку. Розвідка, зокрема, розвідка доповідала про плани росіян. На засіданні ставки проаналізували актуальну ситуацію на всіх ділянках фронту. Заслухали Буданова. Знаємо про всі плани ворога у найближчий період. Сказав президент Зеленський. Також приділили увагу розробці ще якіснішої системи розподілу озброєння та боєприпасів по підрозділах, Окрему увагу приділили новоствореним бригадам. Їх в Україні чимало. Я нагадаю, що лише е Лише нацгвардія, прикордонники та поліція мають на трьох дев'ять нових бригад. І це не вже рахуючи ті бригади, які створюються у Збройних силах, а вони також створюються. Крім того, наставці обговорювали питання налагодження виробництва ракет і боєприпасів вітчизняними підприємствами. І ще раз, виробництво ракет. І боєприпасів. Ну, боєприпаси ми і так виробляли. А от ракети це ми з вами я думаю, що не пройдемо повз і зафіксуємо цей момент. Україна обговорює питання налагодження виробництва власних ракет. Це неймовірно важливо, і особливо це важливо в контексті сьогоднішньої заяви міністра оборони Німеччини, який видав. Як на мене, абсолютно неочікувано. Фразу про те, що так, Україна, якщо хоче, може бомбити Росію. Ми вимушені із цим миритися неохоче, але що поробиш, війна є війна, і потрібно час від часу, навіть, е, е, якщо це потрібно, бомбити територію ворога і, власне, бити по логістиці. Не, нічого не було сказано, ясна річ про західне озброєння. Навряд чи мається на увазі, що можна бомбити Росію саме західними зразками, і тут важливе е, рішення, яке обговорювали на ставці: це е, налагодження виробництва ракет. Що значить налагодження? Це така доволі е, широка, дипломатична, е, інформаційно-психологічно-оперативна, можливо, навіть фраза. Вона ж не означає, що ракет не роблять зараз, правда. А, з іншого боку, вона і не означає, що таке виробництво вже є. Його налагоджуватимуть. Ну налагоджуватимуть, коли вони з'являться і коли вони полетять на територію не, Росії. Дізнаємося. Я думаю, що ми з вами дізнаємося перші. Тому раджу, до речі, підписуватися і на телеграм-канал 24-го. Найоперативніші новини коротко про головне там ви можете. Побачити, почути, подивитися, відео також там викладаємо у вигляді повідомлень. Вам надходитиме все. А якщо хочете, можете на заглушити ці от сповіщення. А якщо, а тоді, коли маєте можливість, тоді коли відбувається щось дуже важливе і цікаво, наприклад, український наступ то тоді ясна річ, хочеться 24 на 7 буквально бути на зв'язку і дізнаватися. Ну що ж там, і от телеграм-канал 24-го – це якраз найкращий інструмент для цього. Усі сповіщення про найкращі речі, ясна річ з дотриманням режиму інформаційної тиші, але ну певні речі все таки з'являються під час будь-якого наступу в м -м, публічному просторі. Ну і ці речі також можна буде побачити і почути. Передусім, я звісно кажу про заяви українського військово-політичного керівництва щодо наступу. Так Буданов, Буданов у заарештований. Ну як заарештований? Заарештований, як вважають росіяни ними на території Росії. При цьому ясна річ заочно. Це перше, що я хотів з вами обговорити зараз наприкінці цієї ефірної години.